Дальше ми зробимо таким образом. Я надаю слово Григорію, він просив таку дуже швидку, але дуже коротку реакцію. І потім Вадим Олександрович. Так, я повністю погоджуюся з такими тезами Миколи Вікторовича. Я коли говорив про причини, мав дійсно на увазі передумови. Передумови, які, власне, спричинили, якщо це може тавтологія, тому що передумови включають і рушійні сили, і причини, і умови, як суб'єктивні, так і об'єктивні. Далі, що стосується НАТО і що стосується Росії. Я також абсолютно погоджуюсь з судженням Миколи Вікторовича про те, що в кризі не тільки Україна, вся система, вся глобальна система міжнародної безпеки сьогодні валиться, як свого часу завалилась Вестфальська система, потім Вашингтонсько-Версальська система, Ялтинська система розвалилася. І сьогодні валиться так звана постбіполярна система міжнародної безпеки, яка в основному була побудована тут, євроатлантична система, яка побудована на стовпі НАТО і на стовпі Європейського Союзу. І в цьому сенсі дійсно НАТО має переосмислити свою стратегію. Якщо воно її не переосмислить, то воно втратить себе не тільки як глобальний гравець, а воно втратить себе як регіональна структура, євроатлантична структура, відповідальна за безпеку оборони євроатлантичного простору. Що сьогодні до цього вдалася Росія в цьому сенсі? Путін поставив завдання зруйнувати весь світовий порядок, зруйнувати всю систему міжнародного права, на якій існує світовий порядок. Чому? Тому що він поставив завдання зробити Росію як Радянський Союз світовою державою, яка б грала ключову роль у світі, ключову, тобто керувала всіма глобальними процесами. В той контекст система міжнародної безпеки, яка склалась, так звана постбіполярна, так після закінчення холодної війни, Росія ніяк не вписувалась як світова держава. Їй було відведено місце, як сказав Обама, другорядна регіональна держава. Це Росію не влаштовувало. І тому Путін заявив, що ми маємо переглянути результати холодної війни. А що значить переглянути результати? Це переглянути той розклад сил, який склався в Європі, у світі, а також переглянути розпад Радянського Союзу. Це означало, що цих колишніх радянських республік більше не існує. Їх суверенітету не існує. Вони, мабуть, мають повернути в Росію в складі там федеративних округів чи ще в якомусь складі. Ну, перша модель була там Євразійський Союз. Зараз без України це валиться. Тому будуть додатково федеральні округи в складі Росії, що сьогодні і реалізується відносно, власне, України. Але це тільки початок грандіозного плану. Другий – переструктуризація балансу сил в Європі. Якщо ми подивимось на НАТО, то співвідношення воєнних потенціалів 5 до 1, а якщо економічних потенціалів, то співвідношення НАТО, країн НАТО з Росією 1 до 20. Вірніше, 20 до 1. Росія не має жодних шансів перемогти в цій перетрубації світу. Тому вона вдалась до асиметричних заходів. Із тих асиметричних заходів, от та форма війни, як ми бачимо, коли першою фазою є потужна інформаційна війна, яку Росія виграє не тільки від України. Вона купила CNN, вона купила BBC, вона купила Аль-Джазіру. Вона здійснює глобальний інформаційний наступ. І формується суспільна, світова суспільна думка, що Росія поступає правильно. Далі запускається стратегічна диверсійна спецоперація силами російських спецслужб, що зараз відбувається в Східній Україні. І тільки на кінцевій фазі відбувається воєнна окупація. Як це робив Радянський Союз відносно країн Балтії, як це робив Гітлер відносно Судети, відносно Австрії, відносно Західної Європи. Так же без єдиного пострілу окупував всю Західну Європу. І Путін абсолютно впевнений, що він реалізує цю стратегію, як Гітлер був абсолютно впевнений в 30-ті роки. Дякую.